Майк Йогансен. Під парусом на дубі. Редактор Ріс. І десь між сутемрявою клуні, сутінком кущів верболозу і супротягом смердючої кухні зачинаються його перші спогади. Найяскравіший його спогад – то було яйце. Залізний редакторів організм, загартований сонцем, водою, вітрами, десь піддався, і він захворів. З носа йому текло, як зі знайомого кухонного вікна зимою, боліло в пельці, гуло в вухах, бурувало в шлункові. «Я хворий», – сказав редактор. Але мовчи, щоб не дізнався хазяїн, бо він чув такі слова від свого батька наймита Івана. І от невідомо, якими способами чи з яких сум, але його мати Килина роздобула йому яйце. Пан Скоробагатько ще 3 дні відсилав на ринок 1000 яєць, інші споживалися в його домі. Але всі ті яйця були на обліку. І наймит скоріше відкусив би собі пальця, ніж торкнувся хазяйського яйця. Так чи інакше. Перед редактором було яйце. Закругле і біле, воно лежало в його ручці. Мати хотіла його облупити, щоб пошвидше сховати самі сліди банкетування. Але редактор не дав. Попереду він довго грався яйцем, перекидав його справа і вліву, притуляв до лиця, вкладав вушко, навіть обережно заструмив рот і обсмоктав. Зовні воно було ледь солонувати на смак. Потім він рішуче вдарив його об підлогу, бо щодня йому доводилось бачити, як інші їдять яйця. На тупому кінці випроснула променяста зірка навколо неглибокої ямки. Редактор підколупнув пальцем під зірку і почистив яйце. Помалу він з'їв білок. Навіть його хворий занімілий язичок відчув у білкові давно забутий смак материного молока. Якісь мигдалеві натяки на якісь давно пробувані трави. Білок танув між зубами і розпливався хмарка. Зостався жовток. І коли в білкові романтично сплітались легесенькі смаки сотні споживних речей, як оцвіти на чистій білій хмаринці, то тепер це було жовте життя. Гаряче сонце жовтого життя. Він з'їв його жадібно, швидко. Найменші частки його спритно добув язичком з-поміж зубів. Все сполоснулося слиною. І виявилось мало. Виявилось мало. Ні цукерок, який йому на Великдень дістала мати, ні м'ясо, яке йому теж довелось якось скуштувати, не могли витруїти з редакторової душі спомену про те яйце. Воно так і залишилось. Гаряче жовте сонце у легкій хмарі білку. Редакторові на той час було біля 5 років. Гаряче сонце у хмарі білку. Гаряче сонце у хмарі білку.
Ну, що ми можемо сказати? Що я можу сказати? Ну, читайте Йогансена, це дуже цікавий автор, один з найбільш екстравагантних. Настя, мабуть, вам розкаже про голі фотографії Майка Йогансена, які ви можете знайти в інтернеті, мабуть, можете. Який вкотре нам показує, наскільки цікаві найпростіші речі, і в чому я переконуюсь, наскільки складні найпростіші речі, наскільки глибокі найпростіші речі. І тут згадується, ну це вже не до цього, трошки інша аналогія. Пам'ятаєте, та якось недавно був цей феномен, що хтось запостив фотографію просто яйця, і його там відлайкали страшні мільйони тисячів разів. І бачите, Йогансен це зробив набагато швидше за цього інстаграм-блогера чи блогерку. Я не буду розповідати про голі фотографії, бо Мирослав вже це зробив за мене, але Йогансен мене завжди дивував і продовжує дивувати, скільки я до нього не повертаюся, якраз теж цією своєю простотою. І наскільки, як про якісь неймовірні речі, про неймовірні подорожі країни, про він міг писати просто. От, і це ця простота дуже заворожує, і мене насправді ще більше заворожує, який в нас сьогодні, яка добірка текстів, наскільки вони всі, це емоційні такі в нас американські гірки, коли ми постійно перебуваємо на якійсь межі. От ми сьогодні постійно перебували на межі різних почуттів і емоцій, це таке дуже, це дуже велика цінність, і мені здається, що це треба якось собі зберегти, і потім піти з цим ще пожити і про це ще подумати, щось ще перечитати, щось прочитати, до чогось повернутися, або, в принципі, побути наодинці і помовчати.